Ну, вас сучасна дитяча реанімація в інституті Амусова. Завершено складні інженерні загальнобудівельні роботи. Розпочинається втілення дизайнерських рішень. Національний інститут серцево-судинної хірургії імені Миколи Амусова у соцмережах поділився відеокадрами. Фундація «Надієтворці» є партнерами медиків та зауважує, будуючи нову сучасну дитячу реанімацію в інституті Амусова, нам важливо, щоб окрім сучасних технологічних умов, вона також була доукомплектована медичним обладнанням. Міжнародні стандарти вимагають від лікарень наявності сучасних технологічних систем. Під час модернізації комфорт лікаря та пацієнта в пріоритеті.